Вітаю! В ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. І про події понеділка та вихідних від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Нова коронавірусна статистика. За добу на Дніпропетровщині виявили 25 нових випадків COVID-19. Недугу діагностували у мешканців Дніпра та Кривого Рогу. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. На сьогодні в Україні на коронавірус захворіли 92 тисячі 820 людей. За минулу добу зафіксовано 1464 нові випадки COVID-19. За минулий тиждень кількість госпіталізованих осіб складає 1991 особа. Майже 2 тисячі. Ви бачите, що майже в три рази збільшилась кількість людей, які госпіталізуються. Я хочу нагадати, що госпіталізуються саме люди, які мають важкий перебіг хвороби або середньої важкості. Люди, які потребують кисневої терапії. Люди, які дуже часто потребують реанімаційних якихось дій від наших лікарів, які надають медичну допомогу. 1 вересня не для всіх. Школи у тих містах чи районах, де оголошений червоний рівень епідемічної небезпеки, не працюватимуть. Про це повідомили у МОЗ. В інших зонах – зелені, жовті, помаранчеві – школи будуть працювати в звичайному режимі з дотриманням карантинних правил. Минулого тижня Державна комісія з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій змінила поділ країни на карантинні зони. До червоної віднесли окремі населені пункти та райони Івано-Франківської, Львівської, Одеської, Рівненської та Чернівецької областей. Оновлене зонування буде діяти протягом 14 днів із 17 серпня. Сезон цвітіння амброзії у розпалі. За словами медиків, від алергії страждає кожен третій мешканець Дніпропетровщини. У Дніпрі працює програма з виявлення, локалізації та знищення алергенного бур'яну. Цьогорічне винищення рослин, пилкових пасток і пестицидів з міського бюджету виділили 10 мільйонів гривень. Ще 2 мільйони – на дослідження, лікування та профілактику алергіків. Програма боротьби з амброзією розпланована до 2023 року. По законам местного самоуправления все собственники земли, это частный сектор, это арендаторы, коммерческие структуры, промышленные предприятия, за ними, за всеми по благоустройству закреплена территория, которую они обязаны содержать в надлежащем санитарно-эпидемиологическом состоянии. И амброзия входит в это число. Поэтому, если эта территория ваш частный надел, если эта территория арендованная какими-то предпринимателями, если эта территория ОСМД или ЖСК, неважно, то есть там, где есть юридические лица, мы однозначно выезжаем и выписываем штрафы, протоколы, административное взыскание. У Дніпрі на Старокудакській горіли склади. 40 рятувальників 5 годин гасили пожежу на великій площі. Пожежа сталася у двох складських металевих приміщеннях і на прилеглій території, що належить товариству з обмеженою відповідальністю. Про це повідомили у ГУ ДСНС області. Після розвідки ситуації до місця пригоди додатково направили допомогу. На відкритій території горіли ємності з речовиною для промивки скла в зимовий період. Вогонь знищив кілька легкових автомобілів, вантажівку, акумуляторну продукцію та олію. Обійшлося без загиблих і постраждалих. Складність пожежі полягала в тому, що відсутність на території об'єкту зовнішнього протипожежного водопостачання та велике пожежне навантаження. В складському приміщенні горіли піддони та бочки з мастилом. Під Дніпром яхта сіла на мілину. Довелося викликати рятувальників. У Синельниківському районі біля острова Малий Махортет яхта сіла на мілину. На плавзасобі знаходилися два чоловіки. На місце оперативно приїхала водолазно-рятувальна група. ДСНСники за допомогою мотузки відбуксирували судно на відкриту воду. Далі яхта змогла йти самостійно. Під час операції задіяли човен «Колібрі». Погрітися, отримати нічліг, поїсти, відновити документи та навіть знайти роботу. Весь цей спектр послуг у Центрі надання допомоги безхатькам, який працює в Кам'янському. Протягом року заклад обслуговує майже 1000 нужденних з різних куточків області. Більше знає наша Вікторія Вахрушина.
У Кам'янському працює центр обслуговування бездомних. Сюди можуть звернутися безпритульні з усієї Дніпропетровщини, які потребують допомоги. Володимир вже рік як підопічний центру. У нього складна доля. Залишився без даху над головою і знайшов нове пристанище на міському вокзалі. Там і знайшли його соцпрацівники, без речей та документів. Це намного краще, ніж на вокзалі. Во-первых, помитися можна, постиратися. Там таких услуг не було. Тут, пожалуйста, гаряча вода, все. Крім людей, що без даху над головою, у центрі опікуються тими, хто нещодавно повернувся з місць позбавлення волі. Їм допомагають соціалізуватися та знайти роботу. Пан Юрій уже в центрі понад рік. Йому надали притулок, відновили документи та допомогли отримати пенсію. Встановили мені документи в этом наследственном пункті, дають на сьогодні питання раз в день, ну как в сутки дають. Так що живемо, слава Богу. У центрі нужденним надають пакет послуг, і все це безкоштовно. Иногда человек и прописки нет, и жить негде, и надо оформить инвалидность. И еще и четвертый вопрос, он никому не нужен, никого родных и близких нет, ему нужно попасть в дом-интернат. Это уже комплексная проблема, и мы по просьбе этого человека начинаем делать его вот реабилитацию по всем вопросам. У закладі нужденні проходять медичний огляд та спілкуються із психологом. Большинство к нам приходит за помощью, но в основном, конечно, они хотят поддержки, они хотят получить моральную поддержку и понять, что они не выброшены на улицу полностью, что с ними хотят общаться, что они социализируемы, что они нужны обществу. Центр для безхатніх працює цілодобово. Тут 6 палат, можна заночувати, прийняти душ, пообідати, у кімнаті відпочинку переглянути телевізор. У планах відкрити на території центру санітарний блок, де безхатьки зможуть попрати речі. В минулому році ми обслужили 680 чоловік. На данный момент у нас получается в отделении учета бездомных лиц 148 человек, 38 это вот за полугодие 2020 года. 38 человек смогли возможность получить документы, паспорта восстановить граждан Украины. Это уже новые формы, ID-формы. Вони по-своєму упрощають життя людям. Щороку на забезпечення закладу з міського бюджету виділяють майже 3 мільйони гривень. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Породисті, вуличні, здорові, кволі, щасливі, безпорадні. Всі тварини заслуговують на увагу та турботу. Ще одне нагадування про це – Міжнародний день безпритульних тварин, який відзначають у другій декаді серпня. Свято виникло у 1992 році за ініціативи Міжнародного товариства з прав тварин. Відзначається в більш ніж 50 країнах на 6 континентах. І поки одні перетворюють чотирилапих друзів на безхатьків, інші забирають їх з вулиці та дають шанс на нове життя. Як у Дніпрі допомагають безпритульним собакам та кішкам – далі в сюжеті. Маленька Кнопка – одна з вихованок притулку для тварин у Дніпрі. Їй всього півтора місяця. Вона дивом вижила і зараз шукає нову сім'ю. Небайдужі люди зателефонували на гарячу лінію притулку та повідомили – на смітник підкинули цуценя без ока. Впоследствии вияснилося, що там в сусідньому під'їзді живуть люди, які не люблять животних. І, скоріше всього, як сказав врач, отвертка або гвоздем її виковирили цей глаз. Таких як Кнопка, які за різних обставин опинилися на вулиці, у притулку майже 200. Кожна тваринка зі своєю історією. Доглядають їх волонтери. Будують вольєри, лікують та годують. Забираємо собак збитих, ранених, ті, які в приюті залишаються, ті, які або самі не можуть знайти собі пропитання і вижити на вулиці. Тобто, к нам і здорові попадають, якщо щенків вовремя не віддадим, не пристроїмо, то вони виростають, ну, вони пристраюються. А от ці от інваліди, вони зависають в приюті, ну, і, к сожалению, остаються надовго, якщо не навсегда. Безпритульними тваринами у Дніпрі опікується і комунальне підприємство «Зооконтроль». Тут надають екстрену медичну допомогу тваринам – отруєним чи покаліченим. Тих цуциків та кошенят, в яких здоров'я дуже, відловлюють, стерилізують, вакцинують від сказу та намагаються знайти їм родини. Якщо ж новими господарями не везе, тваринці кріплять на вухо кольорову кліпсу та випускають на волю. Якщо ви бачите, що тварина без кліпси, ви можете звернутися до нас по номеру 098. 872-85-99, дати заявку, і тварина
ребята приедут, отловщики, и заберут на стерилізацію, вакцинацію. В зооконтролі кажуть, протягом останніх 3 років кількість безпритульних собак у Дніпрі зменшилась вдвічі – з 5 тисяч до 2500. Фахівці переконані, аби зовсім мінімізувати чисельність вухастих та хвостатих на вулицях, достатньо ділитися з ними добротою та проявляти турботу. У відповідь вони обов'язково віддячать тим же. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Все більше затишних дворів. Мешканці будинку номер 25 по вулиці Шолохова тепер можуть проводити вільний час на комфортному подвір'ї. Його повністю оновили завдяки проєкту «Двори для життя». Він – частина програми «Соціальна реконструкція 2020», ініціатором якої є Геннадій Гуфман. А втілює задум команда міського партійного осередку «Опозиційна платформа за життя». Кажуть, вже мають успіхи. Це десятки реконструйованих міських дворів. Подробиці далі. Мешканці будинку номер 25 по вулиці Шолохова тепер із задоволенням проводять вільний час у власному дворі. Біля усіх 9 під'їздів там стало затишно та комфортно. З'явилися новенькі тротуари, бордюри, лави, клумби та декоративні паркани. Це чудесний проект, коли ми о ньому услышали від нашого депутата Назарія Ігоревича Постольника. А ми, чесно, не очікували, що це все буде в такі короткі сроки і так красиво. В течение місяця нам це все зробили. Ведь це 9 під'їздів. Большое спасибо за скамейки. Отдых – это, смотрю, люди приходять, садяться, уже отдыхають. Проєкт «Двори для життя» діє вже 2 роки і є важливою частиною програми соціальної реконструкції 2020. Її ініціював керівник обласної організації «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман. За час роботи проєкту команда ОПЗЖ допомогла навести лад та зробити охайними і комфортними десятки дворів у різних районах Дніпра. Серед них і 25-й будинок по вулиці Шолохова. Найближчим часом на його прибудинковій території планують учей озеленення. Осталась самая приятная часть этого проекта, а именно решить жителями, как будем чем будем наполнять полисадник. Активистами партии «Оппозиционная платформа за жизнь» будет организована поездка в питомник. Мы приобретем для жителей озеленение полисадников и вместе с жителями высадим, и жители будут дальше уже ухаживать за своими растениями. Зараз роботи з благоустрою тривають біля 85 будинків Дніпра. І щодня кількість городян, які прагнуть долучитися до проєкту «Двори для життя», збільшується. Люди приходять на зустрічі з депутатами, які проводяться у дворах систематично. Собралися обсудити продовження нашої соціальної реконструкції в рамках «Двори для життя». Тобто перший етап ми закінчили, як можна бачити, плітку, стовбики, заборчики. Сьогодні будемо обговорювати наповнення палісадників. Ну і дальніше, що ми повинні ще робити, так як в цих домах совєтської постройки ще дуже-дуже багато роботи. Проєкт «Двори для життя» довготривалий. У команді Геннадія Гуфмана кажуть, і надалі допомагатимуть городянам оновлювати прибудинкові території і робити їх зручними та затишними. Оксана Корнєва, Open News, телеканал «Відкритий». Легкоатлетка із Дніпра Ярослава Магучих стала чемпіонкою Діамантової ліги в Монако. Вона виграла перший етап змагань. Про це повідомляє Федерація легкої атлетики Дніпропетровської області. Магучих подолала планку в 1 метр 98 сантиметрів, обійшовши киянку Юлію Левченко. Обидві подолали однакову висоту, але дніпрянка перемогла за рахунок меншої кількості виконаних спроб. Третій результат у Жанель Шепер із Сент-Люсії. Організатори Діамантової ліги наголосили, що цього разу переможець легкоатлетичного сезону в загальному заліку визначатися не буде. А ми бажаємо вам досягати все більше нових висот. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.